Друзі, вітаю! Ви в прямому ефірі 24-го каналу. Для вас працюю я, Ірина Узлова, і вся команда 24-го невпинно працює в режимі інформаційного марафону, бо разом із вами ми наближаємо нашу перемогу. І в ній впевнений і очільник українського уряду Денис Шмигаль, який цими днями був із офіційними візитами в Канаді, в Сполучених Штатах. І от у Вашингтоні він заявив, що контрнаступ Збройних сил України почнеться вже найближчим часом і дозволить в кінцевому підсумку повернути всі українські території в межах 1991 року. Про це він заявив під час брифінгу у Вашингтоні. Чому ж так упевнений? Давайте послухаємо. Ніщо не вплине і не змінить наші плани на контрнаступ. Наша мета – перемога. Наша мета – звільнення українських територій в межах 91-го року. Ми впевнені в тому, що контрнаступ відбудеться вже найближчим часом. Сполучені Штати абсолютно нас підтримують. Але щоб цей контрнаступ був дійсно успішний, то підтримка має бути не лише на словах. Україні потрібно якомога більше снарядів, якомога більше боєприпасів. На цьому теж акцентував свою увагу очільник українського уряду. Ще раз прошу пряму мову Дениса Шмигаля. З міністром оборони Ллойдом Остіном ми говорили про збільшення військової допомоги для успішного контрнаступу української армії і звільнення наших територій. Для нас особливо важливо, щоб вже найближчим часом ми отримали все необхідне озброєння, боєприпаси, а також ракети більшої дальності. Раніше в Канаді, до речі, Денис Шмигаль анонсував початок українського контрнаступу на літо. Експерти зауважують, він же ж не є представником Генштабу, не є головнокомандувачем, але все ж таки він представляє позицію України саме на дипломатичному фронті. І от наголошує на необхідності надання Україні якомога більшої кількості озброєння, щоб цей контрнаступ, коли б він не почався, був насправді ефективним. І, як слушно зауважують чимало воєнних аналітиків, а також, зокрема, і Роман Костенко, наприклад, полковник СБУ, а також секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, що не варто називати це саме контрнаступом, варто позиціонувати дії наших Збройних сил України як весняно-літню кампанію щодо звільнення наших українських територій. Тому що такий ажіотаж в українському суспільстві мало чи не з попкорном, що дехто очікує на цей контрнаступ, ну а це дійсно, це не кіно, це сувора реальність, наші захисники виборюють нашу територіальну цілісність, виганяють ворога. Тож давайте насправді орієнтуватися на успіхи весняно-літньої кампанії. Сили оборони України у питанні реалізації такої кампанії діятимуть несподівано, і конкретні бойові завдання та напрямки атак вирішуватимуться в останній момент. Тож усі припущення щодо будь-яких планів наших військових нині не мають під собою ніякого підґрунтя. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Так він прокоментував новини про затримання у Сполучених Штатах підозрюваного в зливі секретних документів Пентагону. Нагадаю, що там були і матеріали, які стосуються підготовки наших Збройних сил України, але як секретар Ради національної безпеки і оборони, так і представники Офісу президента України переконують, жодним чином на плани українського командування, на плани Збройних сил вилив цих документів ніяк не вплине, тому що в них такі, знаєте, більше відомості з розгляду капітан очевидність, вони вже застарілі, бо деяким з ним вже більше місяця. Там немає жодної конкретики щодо планів наших Збройних сил. Тож чекаємо на рішення нашого Генштабу. А тим часом Росія не планує здаватися, не планує війну, очевидно, закінчувати. Ухвалений днями в Російській Федерації закон про електронні повістки є частиною підготовки до тривалої війни проти України. Про це повідомляє британська розвідка. Що ще кажуть в Міністерстві оборони Великої Британії? Прошу, почуємо. Головним наслідком нового закону є можливість вручати повістки в електронному вигляді, що усуне головну проблему при мобілізації – ухилення від отримання повістки. Тепер влада зможе карати ухилянтів, автоматично обмежуючи права на роботу і обмежуючи поїздки за кордон. Росія на даний момент приділяє першочергову увагу набору додаткових добровольчих військ. Однак цей захід швидше за все є частиною більш довгострокового підходу до набору живої сили, оскільки Росія очікує затяжного конфлікту в Україні.
Нагадаю, що напередодні президент країни-агресорки Володимир Путін ще дужче затягнув зашморг на шиї своїх пересічних росіянчиків і підписав закон, яким прирівняв електронні повістки до паперових. Тепер запроваджується створення реєстру військовозобов'язаних і фактично закриваються кордони та й взагалі всі можливості для адаптації до нормального життя, якщо воно взагалі існує в Росії, для ухилянтів. Закон передбачає створення цифрового реєстру військового обліку, веденням якого займуться військові комісаріати. Повістку вважатимуть отриманою одразу після її розміщення в особистому кабінеті в електронному вигляді. Після того, як повістку вважатимуть врученою, військовозобов'язаному забороняють виїзд із країни доти, поки він не з'явиться до військомату. Якщо він не з'являється, то ухилянтам загрожує позбавлення права керування автомобілем, реєструвати нерухомість не можна буде і брати кредити. А росіяни вже почали переписувати свої автівочки на дружин. Ну, звісно, очікувати, що вони вийдуть на якийсь супротив або будуть цьому прочатися, то це було марно. А от все-таки панікують, бояться і переписують машини. Поки що на це вони спромоглися. Депутати тамтешньої Держдуми, яка 11 квітня ухвалила відповідний законопроєкт, кажуть, треба було давно це зробити, для цього і затівався такий крок. Що каже такий собі депутат Журавльов російський? Давайте почуємо. Будет ли автоматом приход вот этой повестки в личный кабинет в электронный считаться ее вручением? Конечно, будет считаться. Конечно, ага. Будет считаться. И больше того, я считаю, что это давно запоздалый закон. Ага. Ты родину защищать должен. Понимаете? Если ты не хочешь этого делать, ну это точно уж не проблема военкомат. Да, его проблема за это четко и ясно понять. Если ты занимаешься электроникой, хорошо соображаешь в компьютерах, конечно, тебе не надо посылать штурмовой отряд. Ты должен дронами управлять, электроникой. А чего вы боитесь? Вот я сейчас на Донбассе, вот только вышел из расположения. Там люди вообще защищают нашу страну. И надо просто быть полным идиотом, чтобы не понимать простую вещь. Что не надо думать, что здесь где-то там что-то идет, и мы с бармалеями здесь воюем каким-то. А вы там по ночным клубам шастаетесь и нормально себя чувствуете вообще. И дальше у вас самый главный вопрос, придет ли повестка, будет ли она считаться, так сказать, врученной, да, понятно. Ну это же глупость, Анатолий. Ну, такое впечатление, что действительно страна живет в каком-то другом мире. Сегодня идет специальная военная операция. Я называю это войной. Никто с нами договариваться не собирается. Неужели это непонятно? Неужели это не ясно? И если каждый взрослый мужчина уже после 18 лет думает, что там кто-то за него что-то там сделает, а я тут посижу там, так сказать, в Баден-Бадене, а потом вернусь и буду тут управлять страной, которую вы для меня отвоюете. Нет, вот так не будет. Так не будет. Таке враження, що цього Журавльова його журавель в небі, і він заздрить тим, хто ошивається по нічних клубах, а живе в паралельній реальності, вочевидь, він і не сповна розуму, бо оці їхні артикуляційні посили, що вони від когось захищаються і захищають країну, напавши на українську територію, просто не мають анічогісінько спільного з реальністю. Насправді сепаратисти і пропагандисти російські кажуть, що так то було б непогано і загальну мобілізацію проводити, яка насправді в них триває, бо 21 вересня не було ніякого офіційного документу щодо припинення їхньої першої, а точніше перманентної такої хвилі мобілізації. От такий собі Андрій Коморозов каже, що так би то провели і загальну мобілізацію, просто були нюансики. Які саме, давайте його почуємо і гостя будемо долучати, який вже чекає. Мобілізацію ради би провести в Росії, большую, що там 1300-400 людей взяти, але зимньої форми нету, щоб ходити. То есть, вот как история с 1,5 миллионами комплектов ратник, которые якобы лежали на складах на такой случай, да, потом выяснилось, хоп, а их нет. 1,5 миллиона комплектов с броником, с зимней формой, со всем ВКПО, вот это все, их нет. Вот. И выяснилось, что пока там пошьют форму, уже как бы вот, ну, зима закончится. Поэтому форму не шьют, я так понимаю, что ждут тепла, мы выдадим летнюю форму, и там, значит, опять необученные люди побегут останавливать укроповское наступление. У нас есть выбор очень простой. Или мы выигрываем войну, которая идет сейчас, или дальше нас ждет уже внутрироссийская гражданская война и смута на много лет с чудовищными потерями, из которой мы можем не выбраться, и нам не дадут выбраться.
Раніше в них було «їх там нет», а тепер у них нічого нет, ні зимової форми, ніякого майбутнього. Денис Попович, військовий оглядач, долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, щиро вітаю вас в ефірі 24-го і слава Україні! Героям слава, доброго дня! Пане Денисе, британська розвідка та не тільки зауважують, Росія впровадила електронні повістки, відповідний закон уже підписав російський диктатор. Кажуть, робиться це з однією метою, з метою затягування війни. Готує він і Росію, і свій народ до затяжної війни. Чи погоджуєтеся ви із цим твердженням і чи вистачить в Росії цього ресурсу, ну принаймні людського, воювати? Ну людей там багато. Людей там багато, ми не кажемо про те, що там вони всі дуже хочуть воювати. Інакше б не було цих законодавчих ініціатив, про які ви зараз кажете, але людей там багато. І, на жаль, там буде такий, знаєте, мовчазний спротив. Тобто будуть переписувати майно на дружин, там будуть намагатися дати хабарі військкомати для того, щоб затягнули кудись справу подалі. Там будуть намагатися кудись скритися. Ну там і під час попередньої хвилі мобілізації були випадки, коли людина звільнялася з роботи, працювала на віддаленні, отримувала гроші, але на роботі офіційно вона не очислювалася, оскільки працедавець був змушений подавати списки військового зобов'язань для того, щоб військкомат міг мобілізувати їх на службу. От. А їхній спротив я не передбачаю. Ясна річ, якщо цей внутрішній терор, а я вважаю, що це вже внутрішній терор, тобто це абсолютно терористична історія, коли людям не залишають вибору. Або ти воюєш, або ти будеш вражений в своїх правах, там не зможеш брати кредити, не зможеш керувати автомобілем, не зможеш їздити за кордон, що саме це передбачає ці законодавчі ініціативи щодо мобілізації, то це люди не залишають вибору. Або ти воюєш, або ти не маєш достатніх прав для того, щоб відчувати себе громадянином цієї держави. Тому там отакі от справи відбуваються. Я це називаю внутрішнім терором по великому рахунку, який відбувається лише тоді, коли немає якихось перемог на фронтах. Але, на жаль, людей в них багато, це відповідаючи на ваше питання. І саме цей людський ресурс – це все, що залишається у Путіна, а це війна саме Путіна. Тобто ми зараз бачимо, що окрім Путіна, там в елітах є відповідні питання, тобто там ці еліти розподілені, там менша частина воювати хоче, більша частина вже думає, як з цього вилізти, для того, щоб було менше втрат. Але ця менша частина вона довкола Путіна концентрується. І тому це війна Путіна, і поки він є при владі, він буде робити все для того, щоб гнати людей на цю бійню. Та така авторська війна, зрежисована ним же, і реалізовує він її і далі. Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, каже навіть сепаратист, їхні провели б і загальну мобілізацію, але ж немає форми зимової, а літню, осінню знайдуть де брати? І чим будуть вони снаряджати цих людей, цих мобілізованих? Чи тактика м'ясних штурмів буде продовжуватися до перемоги України, не вщухаючи? Ну, це ви цитуєте так званого Андрія Муза Морозов. Він дав інтерв'ю на одному з YouTube-каналів. Насправді цей Муз – це така людина, яка вважається такою критично налаштованою серед цих блогерів. Воєнкором я його не назву. Це такий собі волонтер. От, у них теж є волонтери, і він, в принципі, є представником волонтерської російської спільноти. Mm-hmm. Він там навіть очолив відповідну організацію. Він дав таке розлоге інтерв'ю. У вас були його вирізки з цього інтерв'ю, але в тому інтерв'ю там от питання таке. Тобто він каже, що якщо не буде перемога, то буде воєнна катастрофа. Це по-перше. По-друге, він каже, що ці мобілізовані, про які ви зараз згадуєте, якщо вони потраплять на фронт, якщо це буде і того тільки гірше, оскільки вони, так би мовити, розбавлять ті частини, які вже мають певний бойовий досвід, компетентні там командири чи некомпетентні, але ці люди розбавлять ці частини, які мають бойовий досвід, і відтак жодної користі від цього не буде. Він каже саме про це. Крім того, він каже, що може бути смута в Росії, може бути втрата керівництва. І до цієї втрати керівництва треба бути готовим.
Тобто біля цього крутиться його інтерв'ю. Стосовно військової форми, от те, про що він каже, що не було знайдено відповідних комплектів зимової форми, це ще осіння історія, здається, Гурульов вперше про це казав. Колишній генерал, а тепер депутат Державної Думи, теж відірваний, він там абсолютно повністю за війну, він там каже такі речі, що треба там, це, здається, його була рекомендація знести Париж там ядерними бомбами. Ну, але менше з тим. Це він про це казав, про те, що розкрали всі ці комплекти зимової форми. І з російських джерел, російські значить, представники кажуть про те, що Російська Федерація хотіла замовити, зокрема, форму Білорусі, навіть в Бірмі. Тобто пошиття цієї форми одягу літньої було замовлене в Бірмі. Але теж питання виникають. Оскільки або немає відповідних потужностей в Бірмі для того, щоб пошити форму на секундочку для російської армії, сотні тисяч людей. А по-друге, і теж там є питання із зловживаннями, які з цим пов'язані. Тому насправді можна передбачити, що в них будуть проблеми із літньою формою одягу. І коли наступить тепло в Україні, а в Україні вже травень, це майже літо буває таке, то не виключено, що російські солдати будуть воювати в зимовій формі одягу на сході України. Як це, між іншим, було і минулого року. Тобто минулого року реєструвалися випадки, коли російська армія, яка, як ми знаємо, розраховувала закінчити війну проти України протягом 2-3 тижнів, але війна перенеслася на літо, і не було передбачено заміни літньої зимової форми одягу на літню, і дехто там воював в зимових берцях, в зимових бушлатах і так далі. Ну, від собі погоду на сході України, в Донбаських степах, десь у липні місяці людина воює в зимовій формі одягу. Ну, я думаю, що це жахлива історія. Тому я думаю, що саме така ситуація буде і в цьому році. Ну, от, оскільки, як каже той самий МУЗ, да, Андрій Морозов, і як каже той самий Гіркін Стрілков, до речі, донесли за дискредитацію спеціальної Так, така собі Тетяна руською душою, я кажу, взяла і руською ручкою написала на нього. Да. Про що це нам говорить? Ну, він каже, мені все одно, я свою риторику продовжу. А це говорить, знову ж таки, це пішла політика внутрішнього терору. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися про те, що в Російській Федерації виявлено людину, яка професійно займалася доносами за час так званої спеціальної воєнної операції, яка вже майже 14 місяців продовжується, вона написала 922 доноси. От. Це, уявіть собі, людина просто сидить, цим займається. Тобто три доноси на добу в середньому, людина строчить, вона там живе на заощадження і займається тим, що строчить доноси. І каже, що це спадкоємність, що це в неї в крові. І оскільки дід був працівником НКВС, тобто така, знаєте, сімейна. Та, і каже, такі, він активно використовував інструментарій скарг, тому і я пишу, а отак, каже, щоб більше працювати не довелось, ніж сьогодні, от вона пише. Ну це жах просто, чесно. Але це ознака тоталітаризму. Раніше ми казали, що Росія авторитарна держава є, а це ознака вже тоталітаризму, оскільки система робить таким чином, щоб, стримуючи оці от можливі соціальні сплески, вибухи, вона робить таким чином, щоб люди писали один на одного. Тобто там не лише оця професійна доносниця, от про які ми зараз тільки що казали, там люди можуть прочитати щось в телефоні у людини, яка з ними сидить поруч в метро, написати донос на неї. Студенти можуть написати донос на викладача. Може, у викладача там якісь є певні думки, які він вирішив поділитися під час лекції. Хтось написав донос на викладача. Тобто це така, знаєте, системна історія відбувається в Російській Федерації. Десятки разів там збільшився кількість доносів за останні місяці. І це така, знаєте, саморегуляція суспільства. Така, знаєте, вона ганебна, вона страшна, вона радянська. Це сталінська історія абсолютно, але саморегуляється суспільство, таким чином суспільство стримується в тих рамках, які дозволяють російському уряду, російському керівництву включати в ці мобілізаційні механізми, змушуючи людей просто йти на загибель. Тобто така ситуація там зараз в Росії є, і, на жаль, знову ж таки, повертаючись до вашого питання, от поки там не буде системного спротиву, то, на жаль, далі от буде цей такий конвеєр запускатися, і він буде працювати для того, щоб втримати Путіна при владі, оскільки поразка війні означає для нього або політичний кінець, або фізичний кінець.
Пане Денисе, як ви думаєте, оця Тетяна на агента Гіркінса, як то в народі сміються, на терориста Гіркіна Стрілкова, написала цей донос за вказівкою вищого керівництва, бо саме Гіркіна відносять до одного з тих кланів, які зараз ведуть боротьбу в Росії проти Путіна і за крісло Путіна без відома Путіна? Чи це так Путін вже розчищає політично-військовий простір навколо себе від неугодних йому? Я думаю, що скоріше друге, оскільки Гіркін не міг таку кількість часу, а він багато робить записів, він багато про що каже, і він абсолютно критикує і так звану СВО, і він критикує конкретно міністра оборони, конкретно військове керівництво. Він так довго не міг цього робити, якби він не був чимось проєктом, якоїсь башти Кремля умовної. Uh-huh. От, і очевидно, це перший крок для того, щоб загнати Гіркіна якісь рамки, для того, щоб він припинив, так би мовити, брязкати язиком. Uh-huh. І це ознака того, що цей проект може бути закритий. Uh-huh. Подивимося за тим, як далі там буде ситуація розвиватися, чи будуть якісь далі у нього доноси, тому що за одним доносом може бути і другий, і третій, і четвертий. Він там каже достатньо для того, щоб на нього багато чого написати можна було. Якщо його послухати, там він там на кримінальну справу кожен свій виступ тягне. І кожен допис в Телеграмі, і в його Ютуб-каналі, та ті його тижневі виступи, і можна 925 доносів написати, навіть більше. А ще хочу вас запитати, пане Денисе, Великдень наближається, і повідомляють в нашому командуванні, зокрема, і речниця ОК «Півден» Наталія Гуменюк, що не виключено, що російська окупаційна армія, враховуючи її цинізм, її схильність до терору, може посилювати такий психологічний вогневий тиск, може вдатися до ракетних атак. Окрім того, зауважують, що генштабі нашому зауважують, що Росія відновлює виробництво ракет Х-50, може відновити їх уже в червні цього року. І на короткострокову перспективу, і на довгострокову. Запитаю вас, чи може бути дійсно високий ризик повітряних атак сьогодні ввечері, завтра в день, наприклад, що це покаже нам, і чи буде в Росії потужності для виробництва ракет от такого типу, як Х-50 та інших? Небезпека ракетних ударів, вона існує. Вона існує постійно, оскільки ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією, поки є стан війни, відповідно існує небезпека ракетних обстрілів, в тому числі і мирних міст, в тому числі інфраструктури і так далі. Якщо ви мене спитаєте, чи буде щось завтра, на фоні того, що кажуть нам представники українського військового командування, то це, як кажуть, 50 на 50. Я тут утримуюсь від прогнозів. В мене є власна віра, що завтра нічого не буде, оскільки я назву лише одну причину. Це лише моя точка зору. Цілком можливо, щось відбудеться. Я тут нікого не хочу стращати, як кажуть. Але на мій погляд, на сьогоднішній день зник той сенс тих ударів, які ми мали протягом зими. А цей сенс полягав в тому, щоб занурити нас в пітьму, позбавити нас опалення і так далі. І таким чином змусити українське суспільство піти до Володимира Зеленського і сказати, що, шановний пане президенте, або буде Майдан, або ти приймаєш умови Російської Федерації, з ними відповідні мирні угоди, з урахуванням їхніх, так би мовити, територіальних здобутків і актуальної лінії фронту. Але цього не відбулося, українське суспільство не піддалося і не вдалося росіянам розбомбити нашу енергетичну інфраструктуру. Тому зараз немає сенсу продовжувати ці обстріли в тій парадигмі, яка була раніше. Очевидно, вони зараз шукають якісь інші цілі, які полягатимуть, можливо, в інших цілях. І раніше це озвучувалося, інфраструктура, якісь логістичні маршрути і так далі. Тому я знову ж таки повторююся, що я вважаю, на мій погляд, завтра нічого не буде. Але це лише моя точка зору. Я буду радий, як кажуть, якщо вона буде слушна. Тепер, відповідаючи на ваше питання, стосовно Х-50, треба розуміти, що в Російській Федерації не з'явилося нових виробничих ліній. Тобто ті самі виробничі лінії, які раніше виготовляли ракети Х-101, Х-555 чи калібри, вони такі самі залишилися. Відповідно, якщо ми кажемо про можливе масове виробництво Х-50, які, за певними даними, є, скажімо так, погіршеною копією Х-101, то така полегшена універсальна ракета, яка має меншу дальність дії, ніж Х-101, але її легше виготовляти.
легше і дешевше. От, то все одно треба буде займати виробничі лінії під цю ракету. Відповідно, якщо береться масове виробництво Х-50, то буде менше вироблятися Х-101 чи ракет інших типів, які до цього часу використовувалися по території України. За певними оцінками, Х-101 виготовлялося від 2 до 3 ракет щоденно, були такі можливості. Тобто за місяць, і ми це знаємо, за місяць можна було б виготовити 50-60 ракет от десь в таких масштабах. То для того, щоб підрахувати, буде Х-50, треба просто розуміти, яка частина виробничої потужності буде зайнято під їхнє виробництво. Ну, беремо пополам, да, 50 на 50. Тобто одна Х-101, одна Х-50. Ну, і спираючись на ці дані, які я казав, то можна буде передбачити, ну, але це я кажу, знаєте, пальце в небо, що 30 таких і 30 таких. Ну, от це от те, що можна на перший погляд емпірично порахувати. І, пане Денисе, тоді враховуючи цю нашу з вами калькуляцію і заяву Олексія Громова, бригадного генерала, заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України, про те, що Росія восени може активізувати ракетні удари по території України, як ви думаєте, чи зможуть вони ці крилаті ракети в такій кількості до осені все-таки виготовити і знову повернуться до цієї тактики кошмарення і обстрілів інфраструктури енергетичної, наприклад, чи мета може змінюватися і на осінь? Мета може змінитися на осінь, якщо ми кажемо про масові обстріли. То виходячи з цієї калькуляції, як кажуть, їм потрібно буде суттєво обмежити обстріли в літній період, в тому числі енергетичної інфраструктури, оскільки, я ще раз повторюся, в цьому не буде багато сенсу. Опалення вже відключено майже, практично в українських містах. Світовий день збільшується, а коли вже буде травень-червень, то фактично до 10-ї години вечора майже буде світло. Тобто сонячне світло. І фактично бомбити інфраструктуру, яка вже готова до цих бомбардувань, сенсу немає, це лише витрачання цих ракет. Тому, на мій погляд, якщо вони будуть розраховувати на повторення масових бомбардувань восени і взимку, як про це кажуть наші представники, то їм потрібно буде суттєво обмежити бомбардування влітку для того, щоб накопичити відповідний запас і намагатися пробити на систему ППО, яка до того часу так само буде підсилена за рахунок ЗРК «Петріотс». Сьогодні казали про те, що вони будуть постачатися нам після Великодня та інших систем, які, безумовно, стануть нашого озброєння в найближчі кілька місяців. Спасибі, пане Денисе, дуже дякую вам за дуже цікаві роз'яснення і політичного характеру, зокрема, що там в Росії відбувається, і того, що турбує українців, про ракетні обстріли, не тільки, і про потенціал Росії, який все одно скочується десь туди ближче до позначки нуль. Дякую вам дуже, що знаходите час. Денис Попович, військовий оглядач. Ми говорили з ним про те, що ви, власне, почули, і говорили і про зенітно-ракетні комплекси «Петріот», які ми вже всі так чекаємо, повідомлення про надходження, яких такі фальш стартні повідомлення були і місяць тому, і от дійсно речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі одного із телеканалів на пряме питання, то коли ж уже чекати на установки «Петріот» в Україні, заявив, що буде то після Великодня, більш точної інформації він не надав. Конкретні строки, каже, до кінця весни або вже влітку, не конкретизує він, коли саме це може відбутися, але зауважує, що ми це помітимо, коли зіб'ємо перший російський літак, ви точно дізнаєтеся, резюмував Ігнат. Водночас Росія продовжує показувати якусь свою міць, точніше, залишки, рештки цих потужностей, про які вона так бравурно заявляла все життя, а потім все ми побачили на полі бою в Україні, що немає ніякої цієї міці. І от вчора повідомляли ми вам, що росіяни розпочали навчання Тихоокеанського флоту, підвели його у бойову готовність. В Інституті вивчення війни переконані, що роблять це для того, аби продемонструвати Пекіну напередодні візиту до Москви міністра оборони Китаю Лі Шанфу, який пройде уже буквально із завтрашнього дня до 18 квітня, показати таку свою військово-морську міць, сподобатися Пекіну. А що говорять аналітики Інституту вивчення війни про ці тихоокеанські, про ці маневри Тихоокеанського флоту Російської Федерації? Давайте разом послухаємо.
Перевірка бойової готовності Тихоокеанського флоту, ймовірно, має на меті послати сигнал Китаю, що Росія підтримує китайські цілі безпеки в Тихому океані і що Росія залишається рівноправним військовим партнером, який може діяти як тихоокеанська держава, незважаючи на деградацію російської військової могутності в Україні. Шойгу заявив, що російські війська оголосили, що перевірки бойової готовності мають на меті відпрацювати методи запобігання розгортанню сил противника в південній частині Охотського моря та відбити висадку десанту на південні Курильські острови і Сахалін. Це два сигнали для Японії, яка претендує на частину архіпелагу, захопленого Радянським Союзом наприкінці Другої світової війни. Росія, ймовірно, має намір використовувати військову присутність у північній частині Тихого океану для посилення побоювань щодо військової ескалації у відносинах з Японією. Щоб запобігти подальшій підтримці України під час проведення зустрічі Великої сімки в Хіросімі. До речі, погоджується з аналітиками Інституту вивчення війни і військовий експерт Олександр Мусієнко, зауважує, перевірка Тихоокеанського флоту – це Китай хоче бачити, як Росія оборонятиме майбутні китайські території, зокрема від японців. Це не збіг, це формування китайсько-російської дружби. Певен він, міністр оборони Китаю, один з авторів оборонної співпраці з Москвою, і саме через це він, до речі, перебуває під санкціями. Під санкціями перебуває вже і ПВК Вагнера, яка належить Пригожину, і під санкціями Євросоюзу, і під очковими санкціями Сполучених Штатів. Але сам Пригожин перебуває на волі, перебуває він в якихось мареннях, своїх спробах захопити Бахмут, але доносяться від нього такі доволі неоднозначні заяви. Він поміркував, написав цілий такий блог, просто такий журналіст, блогер, письменник. І от олігарх-кухар Путіна Пригожин вважає, що країна-терорист Росія має саме зараз поставити таку собі жирну крапку у повномасштабній війні проти України, яку почали пропагандисти і російський режим, яку вони називають СВО. І Пригожин фантазує про те, що наразі нібито їм вдалося знищити більшу частину активного чоловічого населення в Україні, досягнути вже якихось своїх результатів, прокласти сухопутний коридор до Криму. І от Пригожин вважає, що окупантам ніби залишається просто зараз намертво закріпитися на цих територіях, яких вже є, і не продовжувати. В Інституті вивчення війни проаналізували такі його заяви і впевнені, що Пригожин хоче використати поразку Російської Федерації на свою користь. Давайте почуємо, що говорять аналітики. Ймовірну поразку Росії у війні Пригожин вважає навіть корисною, оскільки це, на його думку, послужить каталізатором відродження російського патріотизму. З цієї причини він закликає продовжувати війну, незважаючи ні на що, оскільки і перемога, і поразка для нього однаково прийнятні. Пригожин створює інформаційні умови, щоб використовувати військову невдачу Росії у своїх інтересах у разі успіху запланованого українського контрнаступу. Ну, ніхто не планує ставити ніяку ні крапку жирну нікому, лише знак оклику поставить Україна і українські військові в цій війні, а після тотального розгрому нашими армійцями Росії, після нашого виходу на адмінкордони 91-го року, радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк застерігає світову спільноту від негативних наслідків неправильного завершення війни країни-агресорки Росії проти України. Що він має на увазі? Давайте почуємо. Давайте відверто. Неправильна фіналізація війни означатиме поразку західної системи безпеки у протистоянні з російською диктатурою. Шлях до миру та верховенства права у Європі лежить винятково через перемогу України. Інакше війни, терактів по всьому світу та операцій російських спецслужб не уникнути. Олексій Кошель, політолог, долучається до нашого ефіру, і я радо його вже вітаю. Пане Олексію, добрий день, слава Україні! Добрий день, героям слава. Пане Олексію, дякую, що разом з нами послухали. Бачите, тут Пригожин про якісь крапки говорить, розділові знаки. На що розраховані ці заяви, на що розраховує сам Пригожин? І чи дійсно він може використати поразку путінського режиму у війні проти України на свою користь? І так, і ні.
Пригожин дуже цікава людина. Я думаю, що зараз перед ним кілька завдань. Ну, перше, він розуміє, що репутацію вже не відмито. Він розуміє, що він буде сидіти на лаві підсудних, але він також розуміє, що його можуть утилізувати, тобто фізично знищити значно раніше, тому що він перейшов всі межі в Росії. Тобто він відкрито критикує військове керівництво. З ним починають воювати, в тому числі розбили його союз із Кадировим. І він хоче, по-перше, банально вижити. По-друге, він хоче залишатись людиною, наближеною до Путіна. Тому що це доступ до ресурсів. А я хочу нагадати, що він заробляє не тільки на війні. Він заробляє також на будівельному бізнесі, через що в нього конфлікт, відкрите протистояння із петербурзьким губернатором. І наступне, не забуваємо, що він бачить своє майбутнє в російській політиці. От одна із найбільших інтриг в Росії минулого року, про це писали всі російські медіа, це була тема «Прийде чи не прийде Пригожин на з'їзд ЛДПР». Це партія Жириновського. І, власне, зараз дуже чітко простежуються дві лінії. Перша лінія. Пригожин намагається, він не прийшов на з'їзд ЛДПР, він не став членом партії, але він намагається грати в політичні ігри. І його медіа підконтрольні Пригожину, тобто і це фабрика ольгівських тролів, і це низка впливових російських інтернет-медіа, вони зараз... От як би коректно сказати, намагаються представляти Жириновського ледь як не святого. Тобто публікації про те, що Жириновський був правий, Жириновський провідець. Саме вони зараз закидають медійний простір історії про те, що потрібно канонізувати Жириновського. Це, до речі, на повному серйозі. І тому я думаю, що Пригожин зараз розглядає або ЛДПР як майбутній майданчик для політичної діяльності, або створення нової політичної сили. І, власне, саме через це, можливо, як одна з версій, він пропонує сценарії завершення війни для Росії. Але, знову ж таки, він хоче для того, щоб бути в політиці і для того, щоб залишити живим, йому потрібно достукатись до Путіна. І тому все, що він заявляє, це має на меті лише одне – достукатись до Путіна, щоб на нього звернули увагу, як на людину, яка до останнього залишиться вірним кремлівському диктатору. А говорячи тоді про Путіна, якщо вірити даним американської розвідки, які були злиті в мережу інтернет, то Путін буцімто влаштовував такі зустріч між Шойгу і Пригожиним, аби врегулювати ото їхній снарядний конфлікт, назвімо його так, влаштовував він цю зустріч наприкінці лютого, та і потім Пригожин трохи з цією риторикою снарядного голоду втихомирився. Тобто, як ви думаєте, для чого Путін зараз використовує Пригожина? Чи лише для взяття Бахмута, чи в нього є на нього більш якісь далекоглядні цілі? Ну, я думаю, що Пригожин уже давно списаний матеріал. Тому що я хочу нагадати, що в Росії зараз з'явилась, ну, принаймні, низка ініціатив щодо створення приватних військових компаній. От давайте згадаємо заяву Кадирова, який говорив, що на пенсії він займеться створенням приватних військових компаній. Аксьона в Криму свій конвой там хоче. Аксьона в Криму. Група «Газпром» на хвилинку необмежені. Одна фінанси. З перших була. Тому я думаю, що Пригожин вже списаний матеріал. І через це, я думаю, що зустріч Путіна з Пригожиним була 100%, тому що конфлікт вийшов публічний, вийшов за межі. Конфлікт активно транслювався через інтернет-медіа, принаймні. Всі інформагентства російські про нього писали. Я думаю, це достатньо серйозний удар по Кремлю. От довіра до всього великого, величного, світлого, довіра до диктатора, вона чуть похитнулася. І тому для Кремля потрібно було вирішити. Ну, поки що вони вирішили, вони поставили Пригожина на місце, він став менш активним, і Кадиров публічно від нього відвернувся і почав його критикувати. Тобто, якщо ми 3-4 місяці тому говорили про Пригожина як представника певної політичної групи, про групу Кадирова-Пригожина, про інших російських високопосадовців, які могли до них приєднатись, то зараз Пригожин залишився сам один.
йому потрібно вижити фізично, і йому потрібно вижити політично, і при цьому мати доступ до ресурсів, до грошей, до можливості крадіжки з бюджету. Пане Олексію, я днями мала інтерв'ю з Олегом Дундою, я думаю, ви знаєте, це народний депутат, нашим глядачам просто поясню, народний депутат, і він часто зустрічається з російською ліберальною опозицією, до якої він дещо скептично налаштований, але все ж їх слухає. І от він, наприклад, не виключає такого варіанту, що Пригожин після того, як Російська Федерація розпадеться, якщо він до цього моменту доживе, може, наприклад, очолити низку таких регіонів, як Білгородщина, Брянщина, і навіть комунікувати із лідерами цивілізованого світу вже на чолі такої частини Російської Федерації. Як ви думаєте, чи можливі такі сценарії в Росії, і чи готові західні лідери комунікувати з такими, як Пригожин? У жодному разі ні. Він може комунікувати лише з клітки в Гаазі, і все. Ніхто йому руки не подасть, я думаю, не лише в демократичному світі, але й в тих країнах, які зараз тримають умовний проросійський нейтралітет. Тобто його існувати не буде. Угу. Щодо російської так званої ліберальної опозиції, ну, я думаю, що ми повинні бути прагматиками. Повинні виходити з того, що жодної опозиції в Росії ні ліберальної, ні ліберальної не існує. Тобто є кілька опозиційних лідерів, які зараз сидять у в'язниці, або там, як їм загрожує достатньо серйозні терміни від 15 до 20 років, там не залишилось нікого. Російська опозиція буде, вона з'явиться. Зараз неможливо прогнозувати, яка вона буде. Можливо, це буде там хтось із популярних медійних осіб, які очолять там російські безпощадні бунти. Можливо, це буде м'яка прокремлівська опозиція. Тобто все залежно від того, як складуться сценарії. Але я думаю, що нам, що зараз важливо, нам потрібно перестати вірити у можливу російську альтернативу. Те, що прийдуть хороші русські в політику, те, що російські ліберали зустрічаються там на різних форумах у Європі, це смішно. Я бачу багато таких майданчиків, там від різних там культурницьких проєктів в Туреччину, закінчуючи там проєктами громадських організацій, проєктами там так званих політичних лідерів. Це просто внутрішні розмови. Їм також потрібно виживати. Їм також, вони ж публічно не засуджують Путіна. Ніхто з них, або там лише одиниці виходять і говорять, вибачте, будь ласка, там лідер моєї країни збожеволів, його місце в Гаазі, війну зупинити. Такої риторики немає. Вони, попри все, говорять дуже-дуже обережно. Тобто оця лояльна опозиція, вона в переважній більшості, це пропутінська опозиція. І давайте не забувати, що свого часу в Росії такою ліберальною опозицією була Ксенія Собчак. Ну це смішно, людина, яка там спеціалізується на новинах про спа-салони і там про косметологічні там різні процедури. І ще лук дня вона викладає зазвичай, що вона одягнена зверху і знизу. Так, але не забуваємо, що це була ручна, керована пропутінська опозиція. Тому для нас важливо зараз, що відбувається в Росії. Нам їх потрібно вивчати, як піддослідних кроликів. Нам потрібно знати ключові проблеми, яка там відбувається боротьба, їхні боліві точки, на що потрібно тиснути. Але загравання, вивчання оцієї ліберальної опозиції, я думаю, це швидше втрата часу. Погоджуюся. Ще хотіла би, пане Олексію, з вами проговорити про останній такий оплот, бастіон, як його називають, російських впливів в Україні, про Українську Православну Церкву Московського Патріархату, яка насправді є, ну, частиною Російської Православної Церкви. І от натрапила я на опитування, яке провела дослідницька компанія Gradus Research. Вони зауважують, що 70% громадян в Україні підтримують ідею заборони діяльності Української Православної Церкви Московського Патріархату. Зараз ми бачимо результати цього опитування на екрані. Бачите, пане Олексію, якщо перед Великоднем 2021 року питали про це і 55% лише ставилось позитивно до ідеї заборони, то за два роки, за час повномасштабної вже війни Росії проти України, цей відсоток на 15% зріс. Про що нам говорить ця цифра? Про що нам говорить це зростання? І чи стане ще й, можливо, і така публічна думка, все-таки мотивацію для наших законодавців, які, ну, трошки якось гальмують цей процес заборони на законодавчому рівні діяльності УПЦМП в Україні?
Ви дуже вірно сказали і дуже гарний висновок, тому що цифри соціологічних опитувань не можуть не радувати. Я думаю, що надалі вони будуть лише зростати. Але є інші цифри. Є цифри, які вказують на надзвичайно низький перехід, відсоток переходу парафій від Православної церкви Московського патріархату до ПЦУ. Я хочу нагадати, що у ПЦ Московського патріархату це близько 8,5 тисяч приходів. Це понад 10 тисяч представників духовенства. Понад 10 тисяч. Це храми, монастирі, друковані видання, сайти, там ціла медіа-імперія. І я переконаний, от на мою суб'єктивну оцінку, зараз це найвпливовіша за своєю структурою і чисельністю, найвпливовіша церковна структура в Україні. Але з символічним рівнем довіри. І в цьому питанні я хочу нагадати, що до офіційних цифр за останні кілька років перейшло до ПЦУ лише дуже невеликий відсоток церков. Тобто, скажімо, в 23-му році, там я не можу помилитись, в районі 150, здається, чи 250. Неважливо, це символічна цифра. Це дуже невеликий відсоток. Тому зараз суспільство вимагає, от зверніть увагу, лише минулі вихідні протести в 4 регіонах. Хмельницька, Вінницька, Тернопільська, Львівська області. Люди збирають, проводять збори, люди збирають підписи, приймають рішення про перехід в ПЦУ. А процес не йде. Тому що не лише питання опору з боку Московського патріархату, а насамперед питання бездіяльності українського парламенту. Тому що зараз потрібно регулювати цей процес. Два шляхи. Перший шлях – це спрощений механізм переходу. І законодавчі зміни потрібно приймати якомога швидше. Друге – це прийняття урядового законопроекту про заборону УПЦ Московського патріархату. Там законопроект йдеться про держави, про церкви, центри яких знаходяться в державі-агресорі. Я хочу наголосити, що цей урядовий законопроект прийнятий на виконання рішення РНБО і указу президента України. Його потрібно приймати. Тобто зараз процес відбувається надзвичайно повільно, і одна з ключових проблем – це те, що український парламент просто спить і не регулює ці процеси. Та дійсно, пане Олексію, за даними Open Dabot, від початку повномасштабної війни до кінця минулого року лише 214 релігійних громад перейшли, ви близькі були до реальності. І в 2023-му теж мізерно, там на Київщині 20 церков, по 10 на Вінниччині, Хмельниччині, повільно. Але скажіть мені, будь ласка, а чи не можуть, наприклад, наші парламентарі все-таки боятися, що оце навіть слово «заборона» на офіційному законодавчому рівні може дати можливість тим апологетом руського православного міра в Україні повпливати на своїх вірян і збурити їх до якихось провокативних дій? Я думаю, що в жодному разі ні. Давайте подивимося, що ті протестні акції, які організовує російський патріархат, вони дуже-дуже символічні. Я бачив минулі вихідні протести біля окремих храмів, там йшлось про кілька сот людей, не більше. Протестів біля Києво-Печерської лаври також не було. Тобто йшлось про невелику кількість вірян, яких вони звозили з різних регіонів. Цей процес можна організовувати, але жодного масштабного протесту не було. Українське суспільство готове. Цифри соціології показують. Українські громади вимагають цього. Тепер залишилось слово за парламентом. Я розумію владу, тобто яка не хотіла в період війни жодним чином збурювати. Була обрана тактика малих обережних кроків. Я погоджуюсь з тим, що ця тактика була обрана вірною. Але пройшло кілька місяців, ми побачили, що цей механізм не працює достатнім чином. Тому зараз потрібно прискорений варіант врегулювати на законодавчому рівні процес. От дивіться, якщо сільська громада простіше зібрати підписи, простіше перейти, то в містах це достатньо велика проблема. І цю проблему потрібно вирішувати на законодавчому рівні. І тут потрібно також визнавати, що зараз законодавчі механізми вкрай недосконалі. Цей механізм потрібно врегулювати.
Ще ж пасуємо народним обранцям. Будемо сподіватися, що вони дослухаються до думки народу. Нагадаю, за даними компанії «Градус Ресерч», 70% громадян підтримують ідею заборони діяльності УПЦ МП. А я вам дуже дякую, пане Олексію, що ви підтримуєте нас, що ви знаходите час на включення. Дякую, що роз'яснили стільки цікавих моментів. На все добре, зі святами вас, що наступають. Олексій Кошень, політолог, був гостем нашого ефіру. Говорили ми про внутрішньополітичні процеси і рухи на Росії. Хто там уже давно проти Путіна, але все-таки намагається бути ближче до нього, аби використовувати для себе ресурси в своїх інтересах. Зараз я про Пригожина, який пропонує поставити крапку у війні, залишитися на тих кордонах, де зараз Росія, що, звісно, ніхто їм не дасть цього зробити. Використовує все це Пригожин у власних політичних інтересах та амбіціях. Поговорили ми і про оплот Російщини, який залишається зараз ще на території України, про УПЦ МП, яка насправді є філіалом РПЦ, і підтверджує це і наявність російських паспортів у священнослужителі цієї церкви. Російський паспорт митрополита УПЦ МП Онуфрія, який пов'язаний з Москвою, не виявився в базі анульованих паспортів МВС Росії. Як з'ясувало російське опозиційне видання агентство, пошукова система головного управління з питань міграції МВС Росії містить перелік недійсних паспортів. І от серед цих недійсних паспортів агентство не знайшло в цій базі документ, виданий на ім'я Ореста Березовського. Він же Онуфрій. Тож, судячи з усього, паспорт священника залишився. Російський паспорт, його там не знайшовся, як я вже зауважувала. Але нагадаю, що розслідувачі «Української правди» буквально тижні-два тому з'ясували, що митрополит УПЦ МП Онуфрій має російське громадянство. Посилаються журналісти на випуску з реєстру Російської Федерації, в якій зазначено, що в березні 2002 року Онуфрій отримав російський паспорт в Москві, а в 2003 році він отримував ще й закордонний паспорт. У свою чергу Онуфрій заявляв, виправдовувався, постив статті на своєму сайті УПЦ МП, що в минулому він мав буцімто це російське громадянство і зараз його немає. Але от бачимо, що інші дані знайшли представники російського опозиційного видання агентства. Нагадаю, що там не лише Онуфрій має російський паспорт, щонайменше 20 митрополитів УПЦ МП мають цей документик. Ну і мають вони погляд завжди в сторону Кремля. Ну нічого не заважає їм зібрати свої валізки тривожні чи ні, та й туди і гайнути, чого ми їм і бажаємо. А вам ми бажаємо залишатися із нами, бо зараз в нашому ефірі не тривала пауза, буквально кілька хвилин, і ми повернемося. Будьте із нами.